Запорізькі бійці окремої бригади територіальної оборони, які наразі тримають удар ворога на фронті, привітали дітей і вчителів зі святом – Днем знань. Україна зараз знаходиться у руйнуваннях, розривах ракет та снарядів. Ми тримаємо удар військ російських окупантів на лінії фронту. Багато української землі окуповано. Змінюється все – світовий устрій, сама парадигма безпеки та багато іншого. А крім одного – прагнення людини стати кращою. І гарна освіта у цьому процесі є запорука успіху. Тому, як каже моя кохана дружина нашим діточкам, коли вони не дуже охотні йдуть робити свої уроки, вчіться добре та наполегливо, щоб не бути такими дурними, як ті москалі. І ви знаєте, це працює. Вчіться математики та історії, географії та літератури. Все, що знадобиться вам у житті. Будьте виховані, допомагайте один іншому, любіть Україну та шануйте своїх батьків. Дорогі діти, багато з вас вимушено переїхали в другі області. Мають нові дома, нові хати, нові знайомства. Пам'ятайте свою історію. Для цього її треба вчити, щоб знати, кому подавати шану і на кого надіятися. Знаєте, Україна переможе, бо багато хто з ваших батьків самовіддано захищає її у Збройних силах. Вчитель – професія не менш героїчна та відповідальна, як військовослужбовець Збройних сил України. Ми разом з вами виховуємо саме дороге, що є у нас. Це наші діти, це наше майбутнє. Зі святом вас, любі наші школярі, все буде Україна. Зі святом вас, любі наші школярі. Святом вас, любі наші діти. Ми захищаємо Україну тут. Ваші батьки щоденно працюють в тилу, щоб наблизити перемогу. Ваша задача – навчатись і навчатись якомога краще. Адже лише освічена і вихована людина може будувати успішне майбутнє своєї родини та усієї держави, кажуть бійці.